Наприкінці зими 1944 року цією дорогою їхало 4 позашляховики. Через декілька метрів вони потраплять під обстріл. Один автомобіль залишиться на дорозі, а 3 повернуть назад. Так закінчилася одна із найзагадковіших засідок Другої світової війни. 1944 рік був високосним. Саме 29 лютого, напередодні широкомасштабної військової кампанії наступу на німців, смертельно поранили одного з найвищих командувачів Червоною армією. Наскільки це була спланована акція чи випадкова подія? Хто влаштував ту засідку? До яких наслідків призвело те поранення і чому так багато протиріч навколо? Багато військових істориків вважають, що аж надто великих талантів серед радянських командирів не було. Перемогу здобували за рахунок чисельності і дуже рідко стратегії. Микола Ватутін – типовий приклад генерала, який воював за таким правилом. Зокрема, про це свідчить Корсунь-Шевченківська операція, внаслідок якої загинуло 770 тисяч людей. В той час, коли німецькі втрати становили менше 100 тисяч. Достоїнством біографії цього воєначальника було те, що Ватутін дослужився до генерала із самих низів. Вони воювали за рахунок чужих життів. Так, щось навчилися вже, особливо вже в 42-му, 43-му роках, планувати операції, планувати якісь маневри, там, застосовувати удари в якихось певних напрямках, підтягувати забезпечення, але все одно ці перемоги були дуже великою ціною саме за рахунок життів рядових солдатів. Наприкінці лютого фронт знаходився за декілька сотень кілометрів звідси. В поліських лісах та на Волині активно діяли партизани Медведєва, упівці та інші збройні формування. Тому тут було небезпечно, незважаючи на те, що територія знаходилася в тилу радянської армії. Того дня Ватутін прибув до Рівного. Йшла підготовка подальшого наступу, вже весняного, весняної кампанії 44-го року, і з цією метою він прибув до Рівного. Тут він провів день, і десь вже під вечір, 29 лютого, він мав повертатися і повертався назад до Славути. Навколо маршруту з'являється перша таємниця та суперечність. Чому Ватутін обрав гіршу дорогу? З одного боку, він вже нею їхав. З іншого, він мав би навпаки змінити маршрут. Як так трапилось, що він поїхав не маршрутом, коли йому радили виїздити з Рівного на Новоград-Волинський і нормальною дорогою доїхати до Славути, а поїхав саме от другорядною дорогою, коли практично потрапив в засідку між селами Сіянці і Волосківці Острозького району? Це незрозуміло до сих пір. Суттєве протиріччя навколо обстрілу автівок генерала стосується часу. Згідно з різними документами допитів, де зафіксовано покази охоронців та упівців, пригода трапилася близько 19-ї години у темну пору доби. Жителі Сіянців говорять про ранок. Почет Ватутіна, згідно з документами, нараховував 4 автомобілі. Проте місцеві старожили згадують іншу цифру. Ми якраз на горбок сюди виїхали, їх обстріляли. Цих машин, ці машини стали завертатися і втікати обратно на Гощу. А один чого тут став, то ще Марія Дорофеєва казала, що він куляв. Але я то не бачила, що він куляв. Він метрів, мабуть, 100 пробив за цими машинами, поки одна припинилася і взяла його. Пані Лелях наполягає, що напад відбувся близько 11-ї години. В той час, як охоронці свідчили інше. Виїхали вони десь о пів на п'яту, можливо, навіть десь ближче до п'ятої. І коли вони добралися до того місця, де, власне, сталася подія, була вже десь майже 19-та година, 18.50 є свідчення, 19, от 10-та година. Тобто вже була ніч, вже було темно, і бачити
якісь орієнтири на місцевості. І що відбувається на місцевості, зрозуміло, ті, хто супроводжував колону, ті, хто їхав в цій колоні, вони не могли. Пригода трапилася приблизно на цьому місці. Автівки потрапили під обстріл. Перша з них залишилася на дорозі, а три з пораненим генералом повернуться у зворотному напрямку. Офіцер, який їхав в першій машині, він почув постріли, зупинився, але чомусь він не розвернувся, тобто колону не було розвернуто назад. Чи це, можливо, була якраз така обставина, що напад чи обстріл відбувся раптово? Тобто там не дуже ясно з тих всіх донесень. І, відповідно, відбулася така дуже нетривала перестрілка. Але, як видно із навіть деяких матеріалів, що охорона Ватутіна, деякі навіть солдати встигли під час неї досить швидко розстріляти свої патрони, тобто в них закінчилися. І якби цей підрозділ невеличкий був більш досвідченим або більш чисельним, я думаю, що просто цей кортеж був би знищений. На думку дослідників, це не була спланована засідка. Швидше за все, люди не здогадувалися, хто знаходиться в автівках. Хоча пізніше упівці наполягатимуть, що організували напад. Я особисто зустрічався із вже покійним тепер Кіндратом Кальчуком. Псевдонім у нього був Вишня, який, скажімо, був в місцевій боївці в Дермані. Він сам дерманець, а його рідний дядько з прізвищем Семенюк мав псевдонім Місяць. Особисто розповідав, що приміряв на себе шинель Ватутіна, коли бійці УПА забрали з місця поранення Ватутіна і документи, і частину якихось речей, там от шинельця ватутінська, вона там кругом по всіх документах кримінальної справи десь фігурує. Тому розумієте, те, що це все-таки зробило середовище упівське, це однозначно. Досить вірно сказав його водій Кабанов, який зовсім недавно от помер. Уявіть собі, якби хоч якась доля вини на нас була, або ми десь втратили якісь там штабні документи, як десь там згадуються в якихось розповідях, чи втратили якісь там шинелі, обмундирування і так далі. В умовах воєнного часу, що би з нами було? Це був би трибунал. Більшість охоронців нагородили ще при житті генерала. Вважають, що таким чином Ватутін хотів захистити відданих собі людей. У 1947 році головний командир Української повстанської армії, виступаючи перед особовим складом, наголосив, що вбивства трьох генералів – німця Люци, росіяна Ватутіна та поляка Свирчевського – одні із найсуттєвіших досягнень українських патріотів. Згідно зі свідченнями пізніше заарештованих упівських командирів, замах на Ватутіна був заздалегідь запланованою акцією, хоча з точною датою вони часто губилися. Після засідки Ватутіна спочатку привезли до Рівненського військового госпіталю. Історики стверджують, несмертельне поранення призвело до серйозних ускладнень тільки тому, що справа стосувалася генерала, а не звичайного солдата. Його лікування було до певної міри, навіть в певний період, успішним. Тобто він якби виздоровлював, що свідчило про те, що поранення не було смертельним. Але якісь обставини сприяли тому, що все-таки від цього поранення в подальшому почалися якісь ускладнення, і Ватутін помирає. Найбільш ймовірно, засідку на Ватутіна здійснили загони місцевої самооборони. На думку істориків, німецькій розвідці було б надто складно організувати таку акцію в тилу Червоної армії. А Сталін, якби захотів, розправився б з генералом в інший спосіб, як успішно робив це раніше. Це так звані теренові сотні знаходилися на місці, які, чи там якісь інші підрозділи на обов'язково це сотні, вони брали до рук зброю, ці люди здійснювали якусь акцію, потім вони ховали знову зброю, знову йшли додому, якийсь час там знаходилися вдома, вели звичайний, звичний спосіб життя. Потім отримували команду знову здійснити якусь акцію, вони знову брали зброю, знову здійснювали цю акцію. Як правило, це диктувалося необхідністю оборони того або іншого населеного пункту, необхідністю контролю за шляхами. Про діяльність таких загонів ніхто нічого не знав.
Поранення Ватутіна послугувало сигналом для початку боротьби з українськими патріотами. На початку березня у Сіянцях почалися масові арешти молодих чоловіків. Повстанців шукали на горищах, в льохах, перевертаючи селянські садиби до гори Дригом. 36-38 тисяч. Це внутрішні тільки війська, які були перекинуті сюди для боротьби проти націоналістичного підпілля. Крім того, було залучено армійські підрозділи, поки тут ще фронт недалеко стояв. І була проведена така широкомасштабна акція проти підпілля Упівського, проти підпілля ОУН і сил УПА. Ну і апофеозом ніби цього протистояння цієї акції стали гурбинські бої. Оцей мішок гурбинський, де замкнуті були упівські сили і бої, які були в кінці квітня 1944 року. Навколо поранення Ватутіна ще й досі більше загадок, чим відповідей. Достовірно невідомо, була це організована чи випадкова акція. Коли вона відбулася? Вранці чи ввечері? Після події до регіону перекинули тисячі внутрішніх військ, що активно почали боротьбу з українським підпіллям, апогеєм якої став бій під Гурбами через півтора місяці.